73 людини евакуювала Україна з Уханя. На борт брали лише здорових. Усі вони пройшли кілька етапів медичного обстеження. І ще попереду 14-денна обсервація. Вона, як я вже казав, стартує сьогодні на Полтавщині на санбазі Нацгвардії. Однак до останнього місця ізоляції тримали у таємниці. Бо де б не з'являлася комісія від МОЗу, мешканці влаштовували протести. Ну а у соцмережах деякі користувачі не добирали слів. Зараз ексклюзивні кадри з літака від посадки на борт до прильоту в Україну і про те, як усім і рятівникам, і врятованим, бо в обсервації вони разом, болить від того, що на рідній землі їх сприймають як загрозу. Борт літака, який рушив у зону зараження коронавірусом Ухань, ще в небі поділили на зони. Бортовий технік показує кореспонденту сьогодні Олександру Махову, як літак убезпечили від розповсюдження вірусу. Тут розміщений коврик, спеціальний пропитаний дезінфікуючим средством. На борту лише медики, одразу 3 екіпажі бортпровідників та єдиний журналіст Олександр Махов. Усі пройшли курс правил безпеки і вбрані у спецодяг. Это чтобы знали, кто вы, потому что вы все одинаковые. Потому что мы все одинаковые И все молодцы. Да. И сложно понять, кто вы. А так вас увидят, что вы Саша или Виктор или Федор. І хоч переліт довгий, спати у таких обладунках майже неможливо. Та екіпаж у хорошому настрої. Жартують. Я всегда катался инженером, оказывается, хирургом. 12 годин в небі. Роздивлятися пейзажі за ілюмінатором – єдина розвага. Адже пити та їсти не можна, щоб тримати борт у чистоті. На Уханському литовищі український літак приземляється вночі. Нікого назовні не випускають. З вікна закрите місто виглядає, мов вимерле. Аеропорт Уханя не здійснює міжнародні рейси через епідемію, а український порт – це виключення. Але я бачив кілька літаків, які знімалися в повітря тут. І судячи з того, що написано на їхніх бортах, це внутрішні перельоти. На борт пускають лише здорових, на вході міряють температури і тим, у кого вона нормальна, обробляють руки дезінфектором. З епіцентру коронавірусу вивозять і родини з дітьми. Чекали. Не хочу казати, що довго, але дуже чекали. В салоні літака кожному видають маску та захисний костюм. Серед українців, які опинилися в Ухані, це студенти, артисти цирку та естради. Окрім наших співвітчизників, рятівний борт вивозить і 28 іноземців. Це громадяни країн Південної Америки, Ізраїлю та Чорногорії. Лише 4 пасажирів не взяли через підвищену температуру тіла. Посадка триває 2 години. Літак залишає епіцентр епідемії коронавірусу. І нарешті екіпаж, який майже добу без їжі, може поїсти. На перельоті з Уханя до Алмати ми пропонуємо фірмові роли з куркою або яловичиною. Попередньо їх на інших продуктів. У пасажирів є індивідуальна упаковка води та соку. Меню для всіх однакове. Після вечері пасажири, втомлені зборами, трохи розслабилися і розповідають єдиному журналісту на борту, що рятівного рейсу 3 дні чекали майже в цілковитій ізоляції. С 18 числа вообще людей полностью на 3 дня, до 20-го нельзя выходить. Кожному пасажирові видали договір, де він добровільно погоджується на обсервацію. Не може становити менше 14 календарних діб за умови відсутності нових випадків інфекції серед тих, хто буде знаходитись в обсерваторі. Тобто ізоляція може бути подовжена. Та де триватиме обсервація, пасажири не знали до останнього. Але що на борту дізналися про протести в різних містах України. Членів екіпажу, які добровільно погодилися на спецрейс, особливо засмучують новини з Полтавщини, де деякі мешканці Нових Санжарів встановили на дорогах блокпости, щоб не пропустити врятованих з Ухані до санаторію Нацгвардії, розташованому на околиці міста. Честно говоря, мне как-то немного стыдно. Стыдно за нас, за тех людей, которые такое говорят. Мы согласились на этот рейс полететь в самый эпицентр событий, да, там, где началась эта эпидемия, для того, чтобы спасти наших людей, чтобы они там не остались. А когда прилетели сюда, у нас чуть ли не на костер навилось, видим, Першу зупинку рятівного борту планували у Харкові, але завадила погода. Через туман аеропорт не приймав жодного літака. Капітан повідомив, що будемо кружляти десь близько 2, може навіть більше годин. І чекатимемо, поки погодні умови дозволять посадити судно в аеропорт.
намотував коло над Харковом і врешті на дозаправку полетів в Бориспіль. Звідти повернувся до Харкова. Тут евакуйованих з Ухані не зустрічали протестами, а пересадили в автобуси і повезли на місце обсервації. Саме в автобусах люди дізналися, що перебуватимуть щонайменше 14 днів саме в Нових Санжарах. А разом із ними кореспондент сьогодні Олександр Махов і весь екіпаж. Хочемо сказати, щоб час на карантині сплинув дуже швидко і всі повернулись до своїх близьких і рідних якнайшвидше. Не турбуйтесь, з нами все буде добре. Анастасія Середа, Олександр Махов.